Виставка «Блокпост пам'яті», яка розповідає про військові події на сході України, напередодні відкрилася в Одесі. Експонати – речі, що належали українським бійцям. Організатори виставки – Національний військово-історичний музей та Управління цивільно-військового співробітництва Збройних сил України. Побували на відкритті і наші кореспонденти. Уламки снарядів та мін, ікони, обгорілі книги, фотографії воїнів та їх особисті речі – все це збирали співробітники пошукової місії у зоні бойових дій протягом 3 років. Частину речей віддавали батьки загиблих. На виставці представлені більше 1000 експонатів. Кожна річ має місце, де вона знайдена, має фото-відеофіксацію і навіть пов'язана з людьми, з персоналіями, які віддали життя там на 14-му, 15-му, 16-му році. Щоб зібрати одну таку вітрину, це потрібно поспілкуватися з мамою, з батьком, з братами, сестрами. Інколи такі вітрини збиралися роками. Всі експонати зібрані на тимчасово окупованих територіях у районі Савур-Могили, Іловайську, Дебальцево та в Донецькому аеропорту. На виставці представлені і вітрини, присвячені загиблим хлопцям з Військово-морських сил України. Скровавлені речі морпіхів, які передали буквально ось там хлопці, їх побратими з передової. Там немає скла, немає освітлення, вони просто лежать. Але ви побачите, що це справжні речі і це справжня кров людей, які віддали своє життя за нашу державу, за нашу Україну. Я хотів більше дізнатися про ці події, які відбуваються на сході України. Хотів, щоб мої товариші більше про це дізналися, так як з мого ліцею дуже багато братів, які також побували в АТО, і просто ці кадри, які ми сьогодні побачили, не були багато шокуючих для мене і для моїх товаришів. Виставка «Блокпост пам'яті» триватиме 2 місяці у військовому музеї. Юлія Цух, Юлія Мельничук, Олександр Хан. Новини на Суспільному. Одеса.